Державна податкова служба повідомила про виявлення схеми, через яку 198 мільярдів, не мільйонів, мільярдів гривень тишком-нишком вивели за кордон через компанії, які були створені і зареєстровані на одних тих самих осіб, біля 2000 компаній. А потім вони тихо зникали. Їх просто розтворялися. Таку схему, відверто ж, без даху на найвищому рівні неможливо реалізувати. Податкова бачить, коли одні ті ж самі особи проводять зовнішню економічну діяльність, і потім зникає жодних податків, жодних повернень грошей. Скажіть мені, будь ласка, якщо це неможливо реалізувати без даху на найвищому рівні, то, по-перше, хто за цим стоїть? По-друге, а що в цей час робили Державна податкова служба, БЕП, Держфінмонітори, Національний банк України, СБУ, правоохоронні органи? Чому, до речі, мовчить Пишний з цього приводу? Мовчить і нічого не коментує. Адже якщо мова йде про 198 мільярдів гривень зовнішньоекономічних операцій, які були проведені через банки України, про тисячі компаній, масове використання номінальних керівників та ознаки легалізації коштів, то це виглядає вже не як окреме порушення, а як велика схема, яку реалізували для того, щоб вивести корупційні гроші з України. Хто може стояти за цією схемою і як її не помітили раніше? Дивіться, ми з вами не правоохоронні органи, і вирок суду, я сподіваюся, буде вироком суду, і ніхто не буде впливати на суд і не буде намагатися це якось заховати, закопати, забути, зробити вигляд, що страдає на амнезію чи склероз, і що це якось таке само відбулося. Але ми можемо з вами не визначати винних, а просто включити мізки і почати розмірковувати і з'ясовувати, хто ж в теорії це міг бути. Да, ми не суд, але ми точно можемо подумати і вивести людей на чисту воду. Давайте спробуємо. Перше. Хто ж це не робив? Пам'ятаєте, як було в одному скічкомі? Але перше, є податковий комітет. Та інформація, яку ви сказали... Вибачте, а хто його очолює? Нагадайте, погана пам'ять. Пишайте, давайте ж поступово прийдемо до цієї новини і прихованого фактажу, добре відомого всім. Але давайте не так. Давайте спершу ми не маємо інформації, за який проміжок часу. Так от, я вам хотів би нагадати, що після початку повномасштабного вторгнення на податкову сіла людина, яка безпосередньо була пов'язана з головою податкового комітету, паном Гетманцевим. Є такий улюблений член команди президента Зеленського, він дійсно відданий йому, він постійно виконує всі поставлені задачі з Офісу президента і фактично є одним з найбільш довірених, перевірених людей для Володимира Олександровича Зеленського. І це не приховується, я думаю, що і Гетманцев це зможе підтвердити, якщо ви в нього запитаєте, де і сам Зеленський не буде заперечувати, тому що якщо б це було не так, то давно вже Гетманцев не очолював би цей комітет. Але так от на цю посаду людина, яка дуже любить общіпувати гусей, так, щоб вони не кричали і сплачували податки, і душити того гуся, як може, він фактично посадив свою людину і сказав, що ця людина там знаходиться, тому що більше ніхто в цій державі не захотів очолювати податкову. Я думаю, що це мінімум тягне на розсміши коміка, причому точно тягне не лише на участь, а й на перемогу. Очолити податкову немає бажаючих, виглядає смішно. Було б так смішно, якщо б це безпосередньо не було по нашим з вами економічним можливостям як держави. Не безпосередньо як окремо взятих людей, а просто як держава. Так от, якщо ми говоримо, що майже 200 мільярдів гривень було виведено за кордон, то це означає, що ці кошти милися, і податкова, як ви правильно сказали, не могла цього не бачити. І якщо вона цього не бачила, то вона зробила вигляд, що в неї дуже поганий зір, а просто так вона це зробити не могла, тому вона це зробила, тому що їй сказали так зробити. Наслідки ми з вами бачимо, мінус 200 ярдів з державного бюджету. Друга історія – це історія, що раніше податково пов'язували з паралельним керуванням з боку Єрмака і впливом на цю структуру, з його оточення. І я так само думаю, що пан Гетманцев навряд чи
як відданий член команди Зеленського, міг воювати з найближчою людиною в оточенні Володимира Олександровича, товаришем Єрмаком, і точно вони знаходили спільну мову. Але це, як кажуть, здогадки. Тим не менш, є точно не здогадки, це голова Держфінмоніторингу, пан Пронін, який тіло від тіла, рука від руки є людиною Єрмака. І от без контролю з боку Фіндержмоніторингу вивести такі суми за межі нашої держави було б неможливо. І це якраз той контроль, той запобіжник, який створюється державою для того, щоб такі схеми не будувалися. Тому, якщо ця схема жила, то вона не могла жити і без Держфінмоніторингу, і без податкової. Ключові рульольщики або люди, які відповідають за ці структури, ми з вами проговорили і розуміємо, від кого вони залежали. Тобто від Єрмака і від Гетманцева. Тому я сподіваюся, ми потім побачимо БЕП в цій схемі, причому не новий БЕП, тому що там є новий очільник БЕПа сьогодні, це колишній співробітник НАБУ, і він працює на результат. Те, що ми сьогодні бачимо, відверто хочу сказати, що там є ефективні моменти в його роботі. А от ці схеми, наскільки відомо з засобів масової інформації, були раніше. Ну і знову БЕП знаходився під контролем податкового комітету, тому і якраз з БЕП мав би контролюватися з боку тих народних депутатів, про які я говорив, і плюс він точно мав би контролюватися з боку Офісу президента. А на той момент цей Офіс президента очолював саме пан Єрмак. Наслідки ми з вами бачимо. Мінус, ще раз повторю, 200 ярдів з українського бюджету. 200 для розуміння, просто для тих, хто нас дивиться, ну і не зовсім розуміє, що ж таке 200 мільярдів гривень. Якщо був прийнятий би закон про підняття мінімальної пенсії для українців в минулому році, то на рік необхідно було б трохи більше 20 мільярдів для того, щоб мінімальна пенсія була збільшена вдвічі. Тобто, коли ми з вами говоримо про 200 мільярдів, це означає, що мінімальну пенсію можна було б збільшити в 10 разів на рік. Просто для розуміння тих, хто нас сьогодні дивиться. Я вже мовчу про... Добре, я ще можу привести приклади. В 2024 році загальний дефіцит, прихований дефіцит бюджету складав 600 мільярдів гривень. Це коли вам той самий Гетманцев піднімав податки і казав, що іншого варіанту врятувати країну немає. Так от 200 виведених або вкрадених мільярдів гривень – це третина від того, що хотіли зняти з людей, або потім пішли на ринок, понабирали в якості кредитів, а за кредити платить не Гетманцев, не Єрмак, ні Пронін. А платите ви, будуть платити наші з вами діти, і з тими темпами, якими ми сьогодні набираємо кредити, я думаю, що будуть ще й праправнуки сплачувати. Дивіться, але ще це є можливість не знімати пільгу з посилок. Ці гроші могли би дати цю можливість. Це ще й можливість не підіймати зараз податки. Вредний який. Але це правда. Це якраз запроваджувати цей податок на OLX. І от я дивлюсь на це і думаю, ну я зрозумів, що якщо зірочки загораються, це комусь потрібно. Але чи отримуємо ми відповідь? До речі, хочу нашим глядачам пояснити. БЕП – це Бюро економічної безпеки країни. Це структура, яка повинна цим займатися. І якщо ця структура цим не займалася і це не помічала, то тут два варіанти. Або там працювали ідіоти, які не могли відслідкувати цю тему, або дуже розумні, які виконували наказ не помічати. А інших варіантів не існує. І от мені цікаво, чи буде зараз розбір польотів по тим, хто очолював раніше, і як так сталося, що вони не помітили цих схем? Не знаю, подивимось з часом. Друзі, я дякую, що... І ще секундочку в цифрах. Ви пригадали посилки. З посилками не до кінця зрозуміло, скільки вони хочуть отримати ресурсів, тому що... до речі, вибачте, я запитав Смілянського на Укрпошті, він каже, а ми не розуміємо, як адмініструвати ці посилки. 200 тисяч посилок, він каже, по-перше, які ресурси, які гроші, скільки людей, що? Ми не можемо це прорахувати, а на нас хочуть це скинути.
І говорить, хто буде рахувати, як це буде, це незрозуміло. Це взагалі незрозумілий механізм, плюс як ці посилки будуть оподатковуватись, хто цим буде займатися, чи не буде тут зловживань. Верніше будуть, але питання об'ємів цих зловживань і тому подібне. Тут навіть цифри немає адекватної, щоб сказати, а скільки державний бюджет отримає з цієї ахінії. Але є інша цифра. Ви пригадали податок на OLX, податок на старі шкарпетки. Там вони нарахували, що з людей зможуть наскредувати близько 14 мільярдів гривень. 14 з 200. Просто для розуміння. І для розуміння, чому вони фактично за ці 14 мільярдів гривень хочуть закрити фінансування Кабінету міністрів України. Тому що фінансування Кабінету міністрів України на 26 рік складає 13 мільярдів гривень з 14, про які ми сьогодні з вами говоримо. А тут 200 мільярдів вивели за кордон. Біда, бачите? Яка Кому біда, кому і радість, і тішиться когось. Більш ніж 14 разів.